Місто Коростень можна вважати прикладом успішного подолання наслідків атомної катастрофи, зазначив міський голова Коростеня, приймаючи японську делегацію. Сама община городська повинна підприймати міри з тим, щоб умови економічні створювати для виживання, і не просто виживання, для розвитку нашого міста. Тому з точки зору економічного ми пішли саме по цьому путі. Йдеться про режим потужної інвестиційної діяльності у місті. Але пріоритетом, зазначив міський голова Коростеня, є турбота про здоров'я населення. Яка система медичних оглядів та моніторингу захворюваності існує у постраждалих від атомної аварії містах, дізнавалися, відвідуючи міжрайонний діагностичний центр у Коростені та районну лікарню у Народичах. Найбільше питань у японської делегації виникло з приводу збереження здоров'я дітей. Є определена група пацієнтів, які у нас на особливому контролі. Це люди, які на момент аварії були дітьми. Тобто ліса 1968-1986 року народження. Багаторічний досвід наших медиків дозволяє стверджувати, що завдяки вчасному обстеженню, регулярному оздоровленню у районах із чистим довкіллям та чисте харчування значно зменшують ризик захворювань. Ведеться державний реєстр потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, то обстеженню підлягає все населення району. Абсолютно здорових людей в районі немає. Спеціальне запрошення до участі у семінарі отримали представники Житомирської аграрної академії, науковий доробок яких у галузі радіоекології вже успішно використовуються у Японії. Аварії, результати і в Фукусімі, і в Чорнобилі, вони во многом схожі. Ми можемо друг другу помочь. І той опит ліквідації последствий Чорнобильської аварії може бути хорошо використан в Фукусімі. Членів делегації цікавило, як очистити рисові угіддя, і як отримати чисту сільгосппродукцію. Ми хотіли б якнайшвидше відродити наше місто і щоб воно розквітнуло ще більше, ніж до аварії.